запрошується Скарженюк Тимофій. «Вода і моїй батьківщині». Іван Юхимович Коваленко, «Вода». Я приніс з колодязя води, сів на призбі і на відра глянув. І побачив хвилі океану, зливи, водоспади і льоди. Я хотів збагнути в ці хвилини. Світ увесь окинув неспроста. Чим були колись ці краплини, поки я з криниці їх дістав? Це велика життєдайна сила, не лише снігами і дощем спада. У стількох людей текла по жилах, з кров'ю хвилювалась ця вода. В різних битвах мужності давала, кликала до подвигу не раз. Ця вода колись когось кохала, з ніжних вуст паринкою знялась. Протікали океани часу, а вода боролась і жила. Хай же все віддасть вона відразу, все поверне, чим колись була. Зачерпнув води я цілий кухоль, п'ю її з надією в душі. Та коли ж у мене силу духу, дай снаги, на подвиг надиши. Моїй батьківщині я ще не нажився на цьому, на білому світі. Я напитись не встиг шуму сосен, беріз і ялин. І мене звідусіль кличуть трави і віти, і квіти, і з полів, і лісів, і долин. Я ще землю свою не пройшов всю від краю до краю. Мене Бескіт чека, і Дніпра, і Десни береги. Україно моя, до твоїх я грудей припадаю, щоб у тебе дістать ще хоч трохи надії й снаги. На цім світі давно мені більше нічого не треба, тільки бачить тебе і любити тебе досхочу. І на просторах твоїх, під твоїм рідним зоряним небом, тиху ласку твою, як незбагнене щастя, відчуть. Я не вірю, щоб хтось ще ніжніше міг тебе кохати, і ніжніше, ніж я, міг у серці тебе берегти. Та коли я помру, ти не плач наді мною, як мати, а калиною лиш на могилі моїй розцвіти.